дійшло вже до того, що Росія відверто шантажує світ ядерною і хімічною зброєю. Але, працюючи стратегічно, потрібно захищати людей тут. І саме зараз. Захищати тих, кому російська армія загрожує безпосередньо. Русский! Парняга, виходи! От мені чикбека. Це орда. Ви не уявляєте, скільки це людей. Вони їх не рахують. Я не про танки. Їх тисячі, я розумію, у них. Це друге. Але перше, вони не рахують людей. Як говорили, хто к нам з мечом прийде, то ти від меча і умрет. Так от, ви від свого меча і умрете. Танчик, один добрий вечір. Добрий вечір. Україна.